9 в Україні на Інтері новини. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Двох українських військових поранено на сході країни минулої доби. Російські окупанти відкривали вогонь 24 рази. На кількох ділянках застосовували важкі міномети. Сьогодні найманці атакували на Приазов'ї, били із стрілецької зброї та бронетехніки. Українська розвідка повідомляє про двох знищених бойовиків. Не вщухають обстріли бойовиків на Світлодарській дузі. Там ворог наближається до українських захисників так близько, що кулі прилітають через наші позиції і влучають у домівки мирних жителів із сусідніх сіл. Докладніше з передової наш кореспондент. Передові позиції на Світлодарській дузі. Один з вузлів оборони бойовиків розташований на території ось цього занедбаного заводу. Звідси періодично стріляє важка техніка ворога. БМП противника тут працює стабільно. Недавно навіть танчик викатував противника. Вот. Как бы сусіди жалували, що, в принципі, і градинки теж по їм працювали. Тому тут теж мінські договоренності во всій красі. Зброя меншого калібру в бойовиків взагалі не замовкає. До того ж, більшість куль перелітає армійські позиції, б'є по домівках людей сусіднього селища. По населеному пункту залітало вже і не раз. У них кожну ночі ведеться вогонь стрілкового вооруження, крупнокаліберні пулемети. Доки ми працюємо на позиціях порівняно тихо, але будь-якої миті бойовики можуть відкрити вогонь, тож наші солдати часу не гаять. Лише за кілька кілометрів від передової військові цього ж підрозділу проводять стрілецькі тренування для своїх частин забезпечення, які не стоять на передовій, але періодично там бувають. Заняття з підрозділом проводяться не рідше, як два рази на місяць по вогневій підготовці. Для того, щоб абсолютно кожен військовослужбовець був задіяний і вмів володіти стрілецькою зброєю. Деякі з тилових підрозділів стріляють і частіше. Раз в тиждень. Не хвилюєтеся? Я? Не в тому возрасті, щоб хвилюватися. І не в тому місці. І не в тому місці. Катерина, наприклад, військовий кухар, знає понад 30 рецептів польового борщу. Та й стріляти влучно вона просто зобов'язана. Військові кажуть, ситуації на фронті бувають різні, тому навички прицільної стрільби необхідні. До того ж, у програмі обов'язкової підготовки армійських тиловиків поводження зі зброєю більших калібрів. Поліна Спасенко, Руслан Сміщук, Андрій Ярковий, Руслан Ревюк. Новини телеканал Інтер. Група сенаторів США готує звернення до Держдепу і президента Дональда Трампа щодо ситуації навколо ув'язненого Олега Сенцова. Про це напередодні заявив посол України у США Валерій Чалий. За його словами, у документі йтиметься не просто про посилення тиску на Росію, а про визначення чіткої і гострої позиції. Нагадаю, український режисер незаконно засуджений у Росії, голодує вже 101 день. За словами його адвоката Дмитра Дінзе, стан бранця близький до критичного. Вдова убитого екс-депутата Сумської міськради Анатолія Жука попросила у Росії політичного притулку. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив перший заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін. У РФ нині також перебувають донька та водій екс-депутата, що зникли 9 серпня. Нагадаю, Анатолія Жука 2 серпня знайшли застреленим на подвір'ї власного будинку. Тоді дружина потерпілого відмовлялася співпрацювати з поліцією, посилаючись на свою хворобу. За однією з версій правоохоронців, вона може бути причетною до вбивства свого чоловіка. Нашої з вами допомоги потребує 11-річна Олександра Брайловська. Вона вже 9 років лежить у лікарні. Саша єдина у світі, хто вижив після 4-го рецидиву нейробластоми. Для одужання дівчинці необхідний американський препарат, який коштує понад 200 тисяч євро. Зібрати таку суму самотужки родина не в змозі, тож звертається по допомогу до всіх небайдужих. Який груз, а ми тут розлікаємося по повній. Саме з таким настроєм 11-річна Саша проходить лікування вже 9 років поспіль. Каже, вдома буває так рідко, що не встигає і звикнути. Понад усе, дівчинка любить малювати та спілкуватися. Цим і рятується від нудьги. А ще будує плани на майбутнє. Стіни рідні стали, запах пропітався. Як-то я привикла більше к цим стінам, можна сказати, ніж вдома. У мене є багато друзів, знайомих.
которые есть в Киеве. И вот я периодически с ними списываюсь, и получается, то мы к ним поедем, то они куда-нибудь вместе с нами поедут. Хочу фотомодель, кстати. О, класс. Да. Люблю дуже сильно фотографуватися. У дівчинки нейробластома пізньої стадії. Вона єдина у світі, хто вижив після четвертого рецидиву хвороби. Для одужання традиційної хіміотерапії замало. Саші необхідний новий американський препарат Дінутуксімаб Бета. Я, наприклад, не знаю ні в Україні, ні в світі, щоб діти з четвертим рецидивом могли досягти ремісії. Цей препарат в Україні ще не зареєстрований, він дуже дороговартісний. Він впливає безпосередньо на пухлинні клітини, які є в організмі, він їх відшукує і вбиває. Цей препарат в світі використовується близько 2 років, він показав свою ефективність. Рано чи пізно це буде в Україні, але нам треба чим раніше, тим краще. Хтось повинен бути перший. Ці ліки – єдина надія дівчинки на одужання. Але коштують вони понад 200 тисяч євро за 5 необхідних курсів лікування. Звичайна хіміотерапія дає лише тимчасові результати. Як-то отак от б'ємося. Там 1,5 роки була ремісія, потім 2,5 роки ремісії, потім 10 місяців ремісії. Останній раз от 7 місяців ремісії всього лиш, як би, дуже мало. Попробуємо ще цей препарат, і буде у нас все добре. Одужати самі та допомогти іншим не впадати у відчай за будь-яких обставин. Ось мета маленької Саші. Катерина Сирокова, Володимир Самченко. Новини телеканал Інтер. Допомогти Саші може кожен із нас. Необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності UA у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Вчинив злочин за вказівкою Трампа. Колишній адвокат американського президента Майкл Коен пішов на угоду зі слідством. І зізнався під присягою, що за дорученням Трампа приховував інформацію, яка б могла зашкодити тому під час виборів. А саме заплатив за мовчання про сексуальний зв'язок із ним двом жінкам – порноактрисі та моделі «Плейбою». Загалом Коен визнав себе винним за 8 пунктами. Серед них також податкове шахрайство та фінансові махінації на 20 мільйонів доларів. Очікують, що екс-адвокат співпрацюватиме зі слідством і щодо низки інших справ. Серед них російське втручання у президентські вибори 2016 року. Екс-голову виборчого штабу Трампа та колишнього політтехнолога Януковича Пола Манафорта визнали винним за 8 з 18 пунктів звинувачення. Таке рішення оголосили присяжні під час судового розгляду у штаті Вірджинія. Манафорту інкримінують ухилення від сплати податків, банківське шахрайство та недекларування закордонних рахунків. Тепер йому загрожує до 80 років за ґратами. Остаточне рішення щодо терміну ув'язнення суддя ухвалить 28 серпня. Міністерство фінансів США розширило санкції проти Росії через її вороже кібервтручання. Згідно із заявою на сайті Мінфіну, нові обмеження запровадять щодо 2 росіян – Антона Нагібіна і Марини Царьової, а також щодо російської компанії «Веломарін» та словацької «Лацно». За даними американських чиновників, усі вони пов'язані з діяльністю фірми, що постачала підводне обладнання російським відомствам, зокрема й ФСБ. Вона потрапила до санкцій ще у червні. Зі Сполучених Штатів Америки до Німеччини екстрадували Якова Палія. 95-річного чоловіка, який народився у селі П'ядики, тоді це була територія Польщі, тепер Україна, звинувачують у співпраці з нацистами. Під час Другої світової війни Палій, за даними американської влади, служив у концтаборі «Травники» на території окупованої Польщі і міг бути причетним до масового вбивства ув'язнених. Сам Палій у нечастих інтерв'ю свої звинувачення спростовував, стверджував, що його змусили служити нацистам і доручили охороняти територію біля табору, дороги і мости. Німеччина підтримує будівництво південного газового коридору як альтернативу російським газогонам, повідомляє видання Financial Times з посиланням на джерело у німецькому уряді. Проект передбачає постачання до Європи азербайджанського газу через Туреччину, Грецію та Італію. Згідно з планом, він запрацює вже за 2 роки. Берлін виступає за те, щоб коридор було розширено, а за допомогою мережі до Європи газ також надходив із Туркменістану, Ірану й Іраку.
Влада мексиканського міста Гвадалахара дозволила займатися сексом у громадських місцях. Утім, лише за умови, що на це не нарікатимуть ті, хто навколо. Пояснюють, у такий спосіб хочуть розвантажити правоохоронців. Мовляв, вони зможуть зосередитись на боротьбі зі злочинністю. Овочі на воді. Британська винахідниця Лейла Кларк розробила так звані плавучі ферми – невеличкі острівці з рослинами під куполом. Вони не залежать від електроенергії і самі перетворюють солону воду на питну, зрощуючи посіви. Як працює винахід? Далі в сюжеті. Випускниця британської школи дизайну в Сасексі Лейла Кларк ще змалку цікавилася, як ефективно використовувати природні ресурси. Майже увесь вільний час досліджувала наукові статті про кліматичні зміни та виклики, із якими вже невдовзі зіткнеться людство. Уже в найближчі 100 років через зміни клімату рівень моря підвищиться, а це відповідно призведе до зменшення площі суходолу. Земля стане найдорожчим ресурсом. Водночас населення стрімко зросте, отож і продовольства знадобиться більше. Глобальне потепління та стрімке танення льодовиків бентежать екологів. Кожне з останніх 3 десятиліть було тепліше за попереднє. На сьогодні більшість науковців вважає, причина кліматичних змін – діяльність людини. Тож через технологічний прогрес цього не уникнути. Води ставатиме більше, землі навпаки менше. Тому ідеальний варіант симбіозу людства та природи за цих умов – вирощувати продовольство на воді, вважає Лейла. Я хочу одним пострілом вбити 2 зайців. Завдяки вирощуванню їжі на воді зменшити потребу населення в землі, бо ж сільськогосподарських угідь на таку кількість людей бракуватиме. Свій проект Лейла назвала «Плавуча ферма». Це її маленький прототип. Платформа з капсулою, усередині якої – рослина. Ідея полягає в тому, що платформа тримається на воді. Під дією сонця вода випаровується і через спеціальні отвори потрапляє всередину. І вже чистий, прісний конденсат зрошує рослину. Плавуча ферма не потребує електроенергії. Основна мета цієї концепції – забезпечити достатню кількість прісної води без насосів, мембран чи інших спеціальних механічних приладів. Звісно, завдяки ним, а зокрема системи зворотнього осмосу, ми щодня маємо питну воду. Утім, на це йде чимало електрики, а тут отримати прісну воду можна завдяки звичайним законам фізики. Наразі Лейла зробила лише маленький прототип ферми та активно шукає спонсорів для подальшої розробки проекту. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Найвідоміший і чи не найстаріший в Україні сорочинський ярмарок стартував на Полтавщині. На найближчі 5 днів великі сорочинці стануть найвідвідуванішими селом в Україні. Що продають і чим розважають гостей? З батьківщини Миколи Гоголя розкаже Юлія Касян. На прославлений Гоголем ярмарок до сорочинців щорічно з'їжджаються понад 500 000 відвідувачів. 16 гектарів поля перетворюються на величезний людський мурашник. Цьогорічне гуляння вже 20-те за роки незалежності. За цей період ярмарок встигли відвідати гості з понад 60 країн світу. Сьогодні він поєднав в собі і традицію, і культуру, і економіку досягнення наших товаровиробників, і приватних підприємців, і багато-багато чого. Це говорить про те, по-перше, що Україна живе, що наші люди люблять свою країну, і дійсно вони її роблять. Здається, продати та купити тут можна будь-що. Від дрібного краму до справжніх шедеврів українських умільців. А можна і самому спробувати сили на майстер-класах. Ми беремо соломку однакової товщини. Плетемо таку зубаточку. Були люди, які підходили до мене на один год, а на другий рік приносили вже роботи. Товари на базар везуть звідусіль. Ціни кусаються, але на те він ярмарок, щоб поторгуватися. Грошей. Багато брали. Не знаю ще, на що потратимо. Просто задоволені, не дивлячись на те, що досить жарка погода, але тут дуже така комфортна, гарна обстановка, дружня. Частують на ярмарку як українськими стравами, так і екзотичними смаколиками. 3 вареники на порцію і 4 галушки на порцію. Свинина. Розважають публіку артиста-аматора та професійні актори. У сорочинцях Богдан грає Гоголя вже 12-й рік поспіль. Зі своїм персонажем, каже, практично зрісся. Коли у 2004 році я дебютував на ярмарці саме у цій ролі, потім так склалося, що я Гоголя граю і в своєму театрі, у 2 різних виставах.
Аби відвідувачі ярмарку не нудьгували, організатори щороку вигадують щось новеньке. Цьогоріч, наприклад, влаштують фестиваль українського весілля. Юлія Касян, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Англійська абетка з музично-українським супроводом. Такий проєкт створив 24-річний музикант із Дніпра. Над кліпом ентузіаст працював кілька років і напередодні офіційно презентував свій твір. До слова, у повному обсязі відеоролик можна переглянути на нашому сайті подробності.ua та на ютуб-каналі автора. Це чорнова версія відеоролика, створена 3 роки тому. До кожної літери англійської абетки дібраний відповідний музичний жанр, інструмент або термін. Понад півсотні малюнків Тихон Левченко об'єднав під українську народну пісню «Несе Галя воду». Щоправда, в сучасній обробці. 3 роки назад я побачив так звану роботу «Алфавіт танців», «Age of Off Dance», яку зняв один андеграундний інтернет-журнал, ну і глянцеве здання британське. Ну і, собственно говоря, вдохновився. Теж почав шукати, є ли такий музикальний алфавіт. Нічого на той момент я не знайшов, і, звісно, прийшла мисль, що потрібно це зробити. А вже згодом юний режисер розпочав зйомки живого кліпу. Зібрав команду, продумав локації та відшукав людей, які вболівають за українську культуру так само, як і він. Всі люди, які участвували в цьому проєкті, вони участвували без якого-либо гонорара. Тобто, це ідея просто донести українську культуру в современной такой манере, чтобы показать, какая Украина, какая молодежь, какая музыка. Собственно говоря, поэтому и английский алфавит, потому что я хотел, чтобы на планете любой человек мог посмотреть ролик и без проблем понять, о чем идет речь. У проекті взяли участь більше сотні людей. З кимось автор домовлявся заздалегідь, а декому просто пощастило опинитись у правильному місці в правильний час. Наймасовіша сцена – симфонічний оркестр із півсотні музикантів, яких Тихон зібрав через оголошення у Фейсбуці. Фільмував лише на території України. Перші сцени знімали у Львові, на площі Ринок, поблизу ратуші, а решту – в Дніпрі. Цього ролика, каже Тихон, чекав ще з моменту зародження ідеї. Втім, зупинятись не планує. І після нетривалого перепочинку обіцяє взятися за створення нових музичних шедеврів. Івана Ілліна, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер. Як розвиватимуться події, опівдні дізнаєтесь від Олексія Фадєєва. А у мене поки що все. Гарного дня і до зустрічі.